Відзначили свято і працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги Білинківської громади. Заклад повноцінно працює вже третій рік поспіль та надає повний спектр медичних послуг 70% населення цієї громади. Тож за сумлінну працю та професіоналізм подякував колегам головний лікар закладу. Побажати, перш за все, бути здоровими, бути спокійними, бути врівноваженими, добрими, завзятими. Показувати завжди любов до своєї професії, щоб вона йшла у вас від серця. І щоб ваші пацієнти були вдячні за візит до лікаря. І щоб їм захотілося зустрітися з цим лікарем в більш позитивній ситуації і виразити йому свою подяку. У центрі 49 працівників. Їм необхідно забезпечити гідні умови праці, особливо під час пандемії коронавірусу, впевнені посадовці. Подальшому ми повинні дійсно створювати належні, сучасні і якісні умови для наших медиків, щоб вони відчували себе захищеними, щоб їхня заробітна плата була конкурентною і, звісно, щоб вони отримували гідну шану від людей. Всім медикам ми бажаємо міцного здоров'я, ми бажаємо відношення нормального, об'єктивного відношення від людей і людської шани.